Devo passare. Вот она, Украина. Человек с факелом. От. На вулиці 2017 ми добудовуємо стадіон. Як добудовуємо? Розбираємо, скажімо. Шел 2058-й, роботи заполонили планету. Ні, нормально, але гуцули продовжують грати, це найголовніше. Ні, вони і працюють там. Це ховають газовий балон. Ну, щоб фейерверк потім був хороший. Подпольна заправка зажигалок. Це хтось кинув бичок з машини. Разом з самою машиною. Це побачать європейці, коли приїдуть на Євро-2012. Вони не приїхали. А вони скажуть, так у вас же в ролику все по-іншому було. А, по-іншому. Так. Український футбол. От. От лицо українського болельщика. Стоматологія. Вот так мы умеем, вот так мы готовимся к Евро-2012, поаплодируем, это был честный вариант. Дядя Жора, очень хорошо.